далі А там відео. По зразу. коліну в нього був. А далі зразу пух. А далі зразу буде глибина 1000 метрів і все. 1000 метрів, 10 тисяч метрів. Ну все одно Володя не знають таких цифр. А то мій любовник на морі. Він весь час хоче мене тіскати, лежати зі мною. А Вова трохи ревнує, але то таке. То ще 20 років треба жити, поки він підросте, бо він трошки молодший за мене. Ну так, зараз перевіримо. Якщо що, я вас всіх любив. Та я знаю. Я вас теж всіх любив. Я серйозно. акулу шатав на акулі. А зараз Я ми твоя будемо акула ловити шатав. велику рибу по імені Акула. Рибутки взяв Володька. Зараз на вечерю на сьогодні акула. Або я, вона. або я. Або він в акулі. О, а це наша бабушка Руецька. Вона дуже пафосна, нам це тяжко, але ми всі здружили, я не можу нічого зробити. Я мушу терпіти вже, бо вона вже їде. Братиш. Ну, вона своя. Мені здається, що трохи метрів. Ой, він не здається. Мені здається, що вже корали. Ні, то ще ні. А тут рибки є. Оце може бути Вона корали. дуже файно кормлять. Та я собі неправильно Там відчувала. так стрьомно. Я все трошки неправильно відчувала, підряд бургери, картошку фрі. Володя казав, що все одно, каже, що я красиво, живіт вже трохи Так, спух. так, ти дуже красивий. Живіт вже трохи спух. Так, Ну нічого, нічого. спухлий не пух. Країна вітаміна. Я мушу показати в профіль, щоб люди бачили, як він спух. Загубив капчика. Ой, ми там не будемо там плавати. Я казала, що це стрьомно. Коли приїхала хвиля, Володя, все, я тебе... Ну, віднесе, Я тобі вдарив навіть корали. не скажу, що мене дує хвиля і здесь акула. Вона. Це жопа. Тут дуже красиво, но безумно страшно. Посмотрите. Очень страшно, мы боялись, мы не знаем, что это такое. Мы такого ніколи не видели. Ну, ми коралів цього року не будемо